до 5 століття це свято мало таку ж назву, але мало трішечки інший зміст. У ньому поєднувалися і свято Різдва Христового, яке є, по суті, також богоявлінням, тому що Господь прийшов у цей світ і народився в ту славну, тиху, величну ніч у Віфліємі. В цей же день згадувалося і поклоніння йому трьох святих волхвів, які прийшли до нього, щоб вклонитися і принести свої подарунки. В цей же день згадувалося і сьогоднішня подія, яка відбулася через 30 років після народження Христа на річці Іордані. І ось у 5 столітті ці свята роз'єднали. Свято Різдва Христового відзначається тепер на 12 днів раніше, у звичну для нас дату. А сьогодні ми відзначаємо Хрещення Господнє. Побачили три царі з востоку велику і незвичайну сіроньку на небі. Та й прийшли, вклонились царю царів, ще й принесли йому дарунки – золото, смирну та ладан. І до пастушків у полі з'явилися ангели з неба зі звісткою, що народився той, хто врятує увесь світ. Побігли пастушки вклонитись Спасителю. Весь світ зрадів, вся природа здивована. Ангели в небі високо співають. Слава вишніх Богу і на землі мир. Три сумніє.